В темноті без електропостачання, а відповідно без води та тепла. Олена та Дмитро зі Слов'янська добре знають, що таке сидіти без світла. В рідному місті бойові дії почалися з перших днів вторгнення Росії. Ми в погребі облаштували собі, ми спали майже в погребі. Это почти місяць злився, тому що страшно було. Тільки тривоги, і ми біжали одразу в погреб. Там ми сиділи, а потім вже настав уже кінець терпіння, ми виїхали. Та дай Бог, щоб у вас тут нічого не було такого, то що там. Ну що, світло? Ну свічки, ну чим ти запасився? Генератор бензину не було. Так що, тяжело. Нині подружжя в Ужгороді і щиро вірять, що такого більше не повториться. Були без світла, були без газу, були без всього. Так що ми знаємо, що це таке. Головне, щоб вигнали цих всіх сволочей туди і все. Це буде прекрасно для всього міста і для всієї країни. Але Росія вже показала, що не зупиниться ні перед чим. У неділю окупанти обстріляли об'єкти енергетичної інфраструктури. На Сумщині, Донеччині, Запоріжжі, Дніпропетровщині, Харківщині, Полтавщині тисячі українців залишилися без електроенергії. Наслідки обстрілів ліквідовують досі. Бути впевненому, що ворог не продовжить атаку об'єктів критичної інфраструктури, не можна. Тож зробити мінімальні запаси на випадок відсутності газу, електроенергії можна. Раджу, по-перше, запастися цими ліхтариками. Свічки, сірники, на всякий випадок, що може бути різні ситуації. Є такі пристрої, як сонячні батареї, маленькі сонячні, які можуть заряджати смартфони. Що кажуть ужгородці, чи зробили запаси? Психологічно готова, матеріально наполовину. Попереду вирішення проблеми. Обов'язково буду сама вирішувати її. От, ну, купили якісь свічки, сірники? Воно в мене є спочатку, це є спочатку війни. Нам генератор – це багато, не по карману, а то, що ми на рівні сім'ї, свічки готові, фонарики з батареями готові. Фахівці радять придбати також ліхтарі, які тримають заряд щонайменше 12 годин. Сірники, свічки. Наразі дефіциту їх немає. Свічки можна придбати за ціною від 10 гривень, ліхтарики – від 100 до 1000 гривень. Пані Тетяна – голова одного з ОСББ в Ужгороді. Жінка каже, підготувалась на славу. Закупили воду, їжу, свічки, а ще придбали ось такий прилад. І вирішили направлінні придбати ось такий прилад, дуже зручний, мініатюрний, можна легко його і сховати, якщо не треба, і легкий в користуванні, і легко нести, і там є дуже просто включається, як і газова плита вдома. Ну, сподіваємося все-таки, що нам це не пригодиться, але на всякий випадок. Ми забезпечили себе ну, і електроплиткою, і мультиваркою, і кофеваркою. Українці взимку таки можуть зіштовхнутися з дефіцитом електроенергії. Про це заявив представник генерального секретаря ООН Стефан Дюжарік. Все ж таки містяни вірять, що темного сценарію не буде. Але, як то кажуть, береженого і Бог береже.